Сьогодні суспільство прагне до креативу та удосконалення своїх навичок. Саме тому у рамках проєкту «Твій шлях до успіху» Молодь Академії спілкувалась із командою телеканалу НТА. Молодість, творчість та потік свіжих ідей – саме те, що потребує сучасне телебачення, і те, що продукує НТА. Команда молодих та надзвичайно активних фахівців, кожен з яких має свою активну позицію. Я от зразу скажу, що люди, які в нас працюють з Академії друкарства, Марічка і Віталій Крочков, який в нас є креативним продюсером телеканалу, також ведучим, моїм колегою в політичному ток-шоу, це люди для мене, і я дуже давно працюю з Віталієм і з Марічкою, от уже 3 роки, це люди з нестандартним мисленням. Я не знаю чому, але в інших університетах людей більше вганяють в рамки. Щось ви тут робите з студентами дивовижне, вони трохи по-іншому мислять. Тому я дуже рада, що ми прийшли до вас і сподіваюся, що наш діалог врешті переросте, можливо, навіть далі в якусь спільну співпрацю, якщо ви, звісно, захочете. Вітання, мене звати Юлія Вітрів, і сьогодні в межах моєї програми «Територія успіху» ми поспілкуємось з головним редактором телеканалу НТА. Привіт! Привіт! Насамперед, напевно, про новини. Як змінюється погляд на життя, коли ти стаєш медійником? Насправді новини в журналістиці відіграють важливу роль, тому що інформаційний напрямок, він такий базуючий для взагалі всієї журналістики. А якщо казати про новини, то ми насправді зараз думаємо над тим, як робити цей формат більш цікавішим і більш затребуваним в соцмережах. Тому що важливо, щоб наша аудиторія і аудиторія телеканалу НТА, ми хочемо її збільшувати і розуміємо, що соцмережі – це саме там, де є оця аудиторія молода, нова, і їм треба давати трошечки інший формат, тому що класичний базовий формат новин, коли сидить ведучий, говорить якусь підводку, а далі сюжет, він вже трохи вичерпав себе. Тому ми от на телеканалі зараз перебуваємо в такому пошуці і намагаємось зрозуміти, як формат підлаштувати, як зробити його цікавим, оригінальним і контент зробити більш доступним і таким, який буде збирати багато переглядів в соцмережах, зокрема. Ми насправді тут вчимося всі теж на медійників, проте ми маємо дуже багато рамок, поки ми вчимося. Нас обмежують тим, що щось є жовте, щось є нове, щось старе, щось є вже не цікаве. Як ви боретесь потім з тим, коли до вас приходять молоді люди, які, будемо казати, відверто зарамковані? Намагаємося їх позбавляти цих рамок, казати, що рамок не існує, вони всі в нашій голові. І дуже хочемо від них, від студентів молодих, чути якісь креативні ідеї. Тому що зараз є великий доступ, соцмереж, є YouTube, можна подивитися, як це роблять інші. І я, як редактор, завжди вітаю, коли журналісти проявляють ініціативу, коли кажуть про те, що вони хочуть робити якісь інші формати, які, можливо, вже є, щось повторювати або пропонувати своє. Я завжди за. Рамок треба позбуватися, треба йти в ногу з часом, треба читати літературу, треба цікавитися усім. Журналіст – це людина, яка, в принципі, має цікавитися всім, що відбувається в суспільстві. Це різні сфери. Не можна себе обмежувати, а краще, навпаки, збагачувати інформацію корисною, яка є довкола нас. От якраз про те, щоб йти в ногу з часом. Канал НТА Кросмедійний. У вас є 24/7 постійне телебачення. Чи важко заповнювати якось новинну стрічку? І чи намагаєтесь ви втримати певний баланс між новинами, які радше йдуть в мінус, і новинами, які сконцентровані на позитив? Зараз дуже багато інформації, в принципі. Ми живемо в такому світі, коли інформація нас захоплює просто з усіх боків. У нас безліч інформаційних ресурсів. Більше того, наші соцмережі, вони також якоюсь мірою перетворилися на базу інформаційних повідомлень. Кожна людина, яка є в соцмережі, яка пише пост, вона вже так чи інакше дає світові якусь інформацію. Тому завдання журналістів – вибирати з цього найбільш суспільно важливу інформацію для широкого кола нашої аудиторії. Ми за допомогою наших соцмереж, нашої Facebook-сторінки дуже добре можемо прослідковувати, які теми для нашої аудиторії є близькі, які їм подобаються більше, які збирають їхню увагу найкраще. Відповідно, на це ми орієнтуємося, готуючись вже наступні випуски новин. Це для нас важливий показник. Тому
тому отак от обираємо новини. Чи важко наповнювати? Насправді ми не женемося за тим, щоб наші новини були безперервні і ми постійно щось видавали. Ми швидше і радше думаємо про те, як зібрати цікавий контент, як зібрати те, що насправді має якусь вагу і може впливати на щось, може зацікавлювати нашого глядача. Тому що робити просто так ради того, щоб щось робити, ну теж це не зовсім правильно, на наш погляд. От питання, яке, напевно, зараз цікавить всіх, від медійників до блогерів. Де шукати свою аудиторію і як її втримати у такому потоці новин у сучасності? Питати аудиторію, що вони хочуть, спілкуватися з нею. Тому що аудиторія – це що? Це живі люди, які можуть вам завжди написати фідбек, які можуть написати коментар. І ставити їм прямі запитання, які новини ви хочете, які теми ми можемо вам краще висвітлити, що вам ще пояснити. Тільки таким чином. Це, в принципі, нова тенденція, яку спостерігають і говорять про яку експерти медіа, що з аудиторією треба говорити. І отримуючи цей фідбек, готувати цю інформацію, тому що все-таки журналістика – це функція передачі, пояснення, роз'яснення певної інформації. Люди ж звичайні, вони ходять на роботу, вони мають інші зайнятості, вони живуть чимось іншим. І журналісти потрібні їм, щоб роз'яснювати певні процеси, певні події, розповідати про людей. Тому можна в них запитати і, відповідно, готувати матеріали, базуючись на тому, що цікаво аудиторії. У нас є вже певна така традиція, що кожен спікер тут залишає 10, хтось не 10, ми справді ніколи їх не рахуємо, поради студентам, як досягти успіху. Я раджу студентам читати книжки, причому різного жанру, не зупинятися лише на тій літературі, які задають прочитати на курсі, яку змушують читати викладачі, а просто багато читати. Це насправді те, що збагачує журналіста. Наступне – бути постійно в інформаційному потоці, стежити за тим, що відбувається в медійному світі, які медіа набувають популярності, що є в тенденціях Ютубу, Фейсбуку, Інстаграму, а також інших нових соцмереж, які також з'являються. Стежити за тим і намагатися, і не боятися пробувати реалізувати себе на цих майданчиках. Це відкриті майданчики, які можуть, в принципі, дати можливість будь-кому стати популярним, зібрати свою аудиторію. Тому я раджу пробувати, не боятися пробувати. Якщо ви думаєте, що прийти в редакцію і попроситись постажуватись, попрактикуватись – це складно, то я вам кажу, що це не так. Наші двері завжди відкриті, і ми готові приймати студентів, готові з ними спілкуватися, готові їм допомагати. Колеги мої, журналісти, які працюють, вони радо діляться досвідом. Тому ми відкриті, вас запрошуємо йти, не боятися. Ну і в принципі намагатися, напевно, також важливо сформувати якусь свою особисту позицію щодо тих чи інших процесів. Намагатися її виокремлювати, не боятися висловлювати свою думку, не боятися говорити те, що думаєш, тому що для журналіста це важливо. Але пам'ятати про те, що твої слова, вони впливають на тих чи інших людей і відчувати відповідно за це якусь відповідальність. Дякую. Дякую вам. Дуже приємно було поспілкуватися. Навзаєм.